Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю вас! Як сьогодні будувати близькі стосунки з Богом? Найближчі людські стосунки покликані навчити нас цьому. Однак негативні досвіди, самотність, зради і відчуження породжують запитання, а чи існує взагалі якась надія? Найбільш болісна трагедія в житті – відсутність любові від найближчих. Такі переживання можуть нас знищити. Біль і гіркота настільки отруюють наше життя, що вже не береться до уваги ніщо добре. А будь-який прояв зневаги розростається в наших очах до неймовірних розмірів. Зрештою, ми кричимо «Це несправедливо!». Зверніть увагу на чудову обітницю, яка записана в 49-му розділі книги пророка Ісаї. «Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе». Бог бачить рани наших сердець. З величезною уважністю Він піднімає нас руками любові і нагадує – навіть якщо на цій планеті вирує гріх і трапляються такі немислімі речі, то з нами такого ніколи не станеться, якщо ми оберемо життя з Ним. Бог допомагає нам усвідомити, що не забуде нас ніколи, бо любить нас настільки, що приймає людську природу. Кожен відчув на собі удари долі. Деякі з нас – повністю спустошені, і тільки реальні, відчутні докази Божої любові можуть зцілити поранені душі від відчаю. Це задум Божий, і він здійсниться в житті тих, хто пізнав Бога і довірився йому. Ісус показав ставлення Бога до нас. Він жив серед грішних людей життям співчуття і розуміння. Він дбав про них, слухав їх, пристосовувався до них. Він плакав і сміявся, радів спілкуванню. Він був чесним і прямо говорив про існуючі проблеми. Людські серця і душі завжди були для нього важливими. В його присутності зцілювалися серця, відроджувалися надії. Деякі навіть наважилися повірити, що їх минуле життя не завадить знайти визнання Боже. «Я не забуду тебе», – запевняє Він сьогодні вас і мене. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за ці чудові обітниці, які містяться на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти не забуваєш про нас, і за те, що Ти обіцяєш завжди пам'ятати. Ми відчуваємо Твою присутність у нашому житті, за що щиро дякуємо. Допоможи, Господи, нам не забувати про Тебе. Допоможи, Господи, нам іти тією дорогою, на яку Ти нас покликав, і нехай Твоє Святе Слово буде світильником на цій дорозі слідування за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог настільки любить нас, що прийняв людську природу. Він жив серед людей і віддав своє життя заради нашого спасіння. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішення якої ви б хотіли помолитися, пишіть нам та телефонуйте до нас, а ми обов'язково відгукнемося на ваше прохання. Наші контакти ви бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!